Очки горіли раною. І такими рухами близько 2 годин потрібно скручувати пшоно у кульки, поступово додаючи борошно та яйця. Саме за таким рецептом жителі села Мостове Андрушівської громади готують свою оригінальну страву – крупки. Ця страва готується тільки в нашому селі, село Мостове Бердичівського району, яка збереглася до сьогоднішнього дня, яку нам передали наші старожили. Господині розповідають, за їхніми власними підрахунками, перша згадка про крупки в рідному селі з'явилась близько 300 років тому. А далі рецепт передавали від старого до малого поколіннями. Спочатку це була святкова страва, адже її складові були досить дорогими. Готують по святах, на хрестини, на мерлини. Хто хоче і сам готує, бо дуже смачна страва і готуємо. Да. Для приготування страви необхідно лише 4 інгредієнти – пшоно, борошно, яйця та м'ясо. Жінки кажуть, готувати крупки можна лише на бульйоні з домашньої курки. Тільки так страва матиме дійсно унікальний смак. А також необхідно мати особливий пристрій. Дерев'яні ночви – це саме краще в йому качати. Воно набирає свою форму. Та вже сучасні господині можуть використовувати плоску миску з невисокими бортиками, але й вона має бути лише дерев'яною. А також процес качання крупок має супроводжуватися співом, тоді страва наповнюється українською душею. А ти, травко зелені, мене вдома всі рухають, хоч ти милий пожалі. Більшість житомирян зізнаються, про таку страву чують вперше. Але рецептом зацікавились та планують обов'язково спробувати вдома. Дуже цікаво, і дуже цікаво, яке воно на смак ще. Рецепт вони розповідали, ось цього я дізналася. Будете тепер вдома готувати? Спробую, але не впевнена, що в мене вийде так, як в них. Але можна спробувати, це цікаво, так. Але були й ті, що вже не тільки чули, але й куштували цю страву. Буде смачно, бо я таке читала колись в інтернеті, і з жінками була особисто знайома, і сказали, що дуже смачно виходить, і давали куштувати. Тобто колись куштували? Да, звичайно. Це було дуже давно. Українська кухня – саме найкраща. Зацікавила страва й маленьких житомирян. Кажуть, про крупки чули раніше в дитинстві від бабусь та дідусів. Та тепер спробують готувати власноруч, аби зберігати українські традиції. А звідки чули десь? Від бабушки в селі. Від бабушки, від дідусів. Коштувала. Я коштувала, ніколи. Дуже вкусно було. Бабушка? Поділитись рецептом старовинних українських крупок з усіма охочими на Михайлівській вирішили з нагоди внесення страви до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. Та найбільше приготування зацікавило саме найменших житомирян. Мені дуже сильно сподобалось, і там ми просто катали кульки по всьому. Це так дуже круто, і потім руки отакі в муці і такі, як м'якші стали. Тобі не складно було крутити? Ні. А ти вже спробувала готову страву? Так. Да. І як тобі, скажи? Смачно. Смачно. Будеш маму просити готувати вдома? Так. Пригощали готовою стравою усіх безкоштовно. Та окрім ознайомлення із українськими традиціями, метою заходу став збір коштів на ЗСУ. Під гаслом «Крупки качаємо, ЗСУ допомагаємо». Все, що ми можемо робити на місцях, це співати і триматися в обороні на нашій культурній стороні. Тому сьогодні пісні, які будуть звучати в виконанні фольклорного колективу «Затишок», те все, що ми будемо робити, смаколики, які ми привезли в сьогоднішнє свято, це все заради перемоги, заради наших захисників. Далі кошти буде передано до гуманітарного штабу Андрушівки, де волонтери направлять їх на потреби наших захисників. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Будь ласка, ви святкуєте яблучний спас? Так. А чому? Тому що це традиція з дитинства, гарне свято. Можливо, знаєте якісь прикмети, традиції на це свято? Взагалі ні. Мед, яблучка святить, грушки, фрукти, всі дари, які нам дарує літо. Я з дитинства святкую це свято.
Я ще пам'ятаю, як з батьками ходила до церкви, а вже зараз підросла, вже сама ходжу і хочу, щоб мої діти також ходили до церкви. Обязательно. Потому что традициям своим придерживаемся украинским. Обязательно. Маковей, Спас. Что уже Спас, уже будет скоро осень. Бери рукавиці про запас, вже жири не буде. Яка буде сьогодні хороша погода, осінь така буде тепла. Святкуємо, да. Ну так привикли, з молодих, з малих літ, батьки наші святкували, то й ми святкуємо. Так, колись батько, мати ходили, то ми вже за так вже весь час ми йдемо, внуки ведемо. Якщо дощ, то буде осінь. Дощова. Коли сонце, то буде зима морозна. І коли яблуко, по яблуку там теж, якщо красне, то там буде ну, недобре, а якщо солодке, то буде щасливе життя. Обов'язково, бо гарне свято. Ну, раніше були традиції які, що до яблучного Спасу ніхто не їв яблук, груш, а тільки коли вже освячували їх. З того моменту починали їсти. Звичайно. Ну, це традиція наша українська, ми все святкуємо з дитинства. Бабушки святкували, мами святкували, ми святкуємо, дітей своїх приучаємо, щоб вони святкували. Так. Ну, тому що це Превознесіння Господнє, ми завжди святимо ось дари. І взагалі по традиції, що в цей час тільки можна було їсти дари з свого саду, вже яблука і груші. Це давня українська традиція, і я її підтримую. Знаю, що це свято не потрібно сваритися з рідними, потрібно ходити в храм святити яблука, ну і бажати всім здоров'я. Після вживання дитячої суміші до лікарень області із отруєнням потрапило 5 немовлят. У лабораторному центрі взяли проби води, на основі якої дітям готували їжу і дійшли висновку, що сталося це через високий вміст у ній нітратів. Вони отруювалися, можна сказати, цією водою. Це у нас Новогуйвінська, Черніхівська, Ємільчинська, Радмельська та Червонинська об'єднані громади. Діти поступили в обласну дитячу лікарню з певними симптомами, тобто в них було погане самопочуття, і основне – це млявість, заторможеність і такий сіровато-синюшний колір шкіри був діагностирований. Робили аналізи і встановили, що ці такі симптоми були викликані іменно отруєнням нітратами, і в них у дітей розвинулася медгемоглобінемія. Ця хвороба викликає дефіцит кисню у тканинах та органах. Минулоріч в області був зареєстрований лише один випадок отруєння водою із нітратами. В Центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, такий ріст захворювання насторожує, адже випадків може стати ще більше. Тому що вода, повторюю, не зовсім пригодна до пиття. Єдине, як можна уберегтися від хвороби – не користуватися водою з колодязя. Особливо родинам, де є немовлята. Адже очистити воду від шкідливих речовин на сьогодні неможливо. Якщо нітрати є в воді підземних горизонтів, то вона попадає, ця вода, і в колодязі, і щось зробити вже важко. Єдиний такий вихід, я ще раз повторюю, не користуватися, особливо для питних цілей, цією водою. Там чищення потрібно, відкачувати воду, чистити колодязі, ну, це може призвести до покращення якості води, але якщо вода, ну, нітрати є і в підземних, повторюю, горизонтах, то такі заходи, як чищення і дезінфекція, ну, дуже мало впливають на покращення якості води. В серпні цього року у центрі взяли зразки з колодязів Станишівської громади на території будинків, де проживають діти до 1 року. І результати невтішні. Там взагалі взяли 18 проб води. В сім'ях, в яких є маленькі діти до року, які найбільш чутливі до дії нітратів. І з тих 18 проб води, в 12 ми знайшли перевищення за вмістом нітратів. Іноді позначка нітратів у воді перевищує норму у 4 рази. Усього за 2-й квартал провели 614 досліджень, з яких 30% вимогам не відповідали. Водичку приносять нам в таких флаконах, ми її досліджуємо на показники, на нітрати, на жорсткість.
ті, які записані в наших калькуляціях. От. Беремо водичку, відбираємо, випарюємо, на калоріметрі додаємо розчини, випарюємо знов і на калоріметрі определяємо кількість нітратів. Можуть звернутися до лабораторії або обласного центру контролю та профілактики хвороб, або до районних відділень, які є майже в усіх наших районах області. Про всяк випадок фахівці радять перед вживанням перевірити воду у своїх колодязях. Це дослідження, хоча і платне, але дозволить упевнитися, чи споживаєте ви безпечну воду. Вартість аналізів коштує близько 50 гривень. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1. Де моя собака? Горюсик, все, да, неверно, плачет. Ты чего, да, ты плачешь? Все. Где мой хрус? Где моя собака? Моя собачка. Моя собачка такая. Боже, блин, это вообще, бля. Все, моя ля. Все. Боже, як дитина, скажи. Це зворушливе відео, як собака у сльозах зустрічає свого господаря з війни. Миттєво стало вірусним у мережі. Його підхопили українські зірки і почали ширити на своїх сторінках. Я запитала у папи, кажу, тату, можна я виставлю це відео? Ну, кажу, подивиться буквально там 100 людей, які на мене були підписані в тіктоці. Зараз же переглядів перевалило за 8 мільйонів. У свій міні-кліп відео зустрічі захисника і собаки додав і Монатик. Ну, він був приємно вражений, те, що дуже багато хто бажали йому здоров'я, швидшої перемоги, щоб повернувся до своєї родини. І коли ми читали коменти, то в нас папи геть мурашки йшли по тілу. А от сама Настя зізнається, ця зустріч із татом для усіх стала сюрпризом. На війну чоловік пішов добровольцем вже на другий день повномасштабного вторгнення. Він нам зателефонував уже з самого потягу, що він повертається. І нам було це все неочікувано, так як в нього було і день народження, і вперше побачить і свою онуку, і Христини, і у нас відбувалося якби подвійне свято, навіть тройне свято. А ще більше не очікували, що на цю зустріч із господарем так відреагує чотирилапий. Дівчина каже, у Гаріка і справді лилися сльози, а від щастя песика трусило. Спершу зайшли всі ми, а потім в кінці зайшов тато, і подивитися його реакцію, ну, згадає, не згадає, бо ми навіть думали, що він, ну, якби забуде його. Але вийшла така реакція, що він з ним сумував, і його дійсно чекав, щоб він швидше повернувся. Після 10-денної відпустки Юрій знову вирушив на передову. Поговорити із героєм по відео нам не вдалося. Анастасія розповідає, зідзвонюється тато лише вранці із мамою. Про проблеми ніколи не говорить, та поки був удома, дівчина помітила, що батько заглядається на тепловізор. І хоча чоловік відмовляв доньку купувати прилад, кошти їй таки вдалося зібрати за 8 днів. Зараз його бригаді знову потрібна допомога. Зараз ми збираємо на рації та збираємо на бинокль. Також потрібен прилад для нічного бачення для водія. Так як я знаю, то їм потрібна і машина, але я ці кошти, думаю, це дуже тяжко буде все збирати, бо так як я знаю, то в них машина там геть погана. На сьогодні зібрати вдалося трохи більше 16 тисяч, і це лише початок цього важкого шляху. Про надходження коштів Анастасія звітує у своїх соцмережах і сподівається, що силами небайдужих зібрати необхідну суму таки зможе. А поки ж у відданого Гаріка немає відбою від прихильників. Його впізнають навіть під час прогулянки на вулиці. Не знаю. Я хочу сфоткати її. Ой, клас, коверненька. Я бачила тебе, ти така миленька була. Можна там в телеграм-каналах, в інстаграмі. Гарік. Сергій каже, відео переглядав по декілька разів та навіть подумати не міг, що із його героями живе по сусідству. Я просто побачив, думаю, ну це десь там. Але що це в нас, що це наша, і ще й сусід. Маленька знаменитость. Гарік, все. Гарік, я тебе знаю, привіт, дай лапу. І зізнається, це відео змогло розчулити навіть кремезних чоловіків. В принципі, я знав, що собаки так люблять своїх господарів, але це було ще надзвичайно зворушливо, що це як ніби дитина, і ти до тварин відносишся, як до своїх дітей, які тебе чекають, які переживають за тебе.
мене, чесно кажучи, виступили сльози, коли я дивився це відео. Був дуже дійсно зворушливий момент. Це показує, скільки навіть тварини розуміють ситуацію і наскільки відчувають свого господаря. А щоб нова зустріч сталася якнайшвидше, і ми побачили нове відео, спільними зусиллями можемо допомогти доньці захисника зібрати кошти на необхідні прилади. Пам'ятаємо, що кожна гривня важлива, і перемогу України ми наближаємо разом. Вікторія Гнатюк, Данило Мамочук, телеканал СК1. Сьогодні на екрані дитячий фільм «Іван Сила», який демонструє дух нашого народу. Цього разу глядачами кінопоказу стали вихованці літнього табору. І діти зізнаються, тепер дивляться виключно українські мультики чи фільми. Українські, ми не дивимося взагалі російські. Російські. Тільки в дитинстві дивились. Да. Зараз тільки українські. Це вже другий кінопоказ у кінотеатрі імені Івана Франка. Взагалі цей проект реалізується від того, щоб діти і вимушені пересування особи могли на хоч короткий час підвести. А головне, діти, попри юний вік, розуміють, чому варто дивитися українське і чому потрібно забути про російських виробників, чого б це не стосувалося. Ну тому що в нас в країні йде війна, і тому дивитися російські мультфільми це буде некоректно якось, да. З нашої сторони. Плюс, ну, ми будемо дивитися, гроші російські будуть заробляти там на підтримку. А так то наші дивимося, то все шикарно. Коли Іван Сила вперше вийшов на екрани, ще до повномасштабного вторгнення, Росія й тоді почала красти українське. У мережі на той момент з'явилася піратська російська версія фільму в одноголосному перекладі. Як тоді зазначили модератори, це дуже смішний, гуйнявий переклад взірця 1990 року. Відчуваєш себе Брюсом Лі та Чаком Норрісом, а українське кіно відразу стає американським блокбастером. Зараз же блокбастер відбувається у нашому реальному житті, а тому дітям потрібно давати віру у щасливе майбутнє та якомога довше продовжити їхнє дитинство. Все робимо для того, якраз для щоб вони відволікалися від війни. Саме для того ми і зробили і робимо ці всі табори для них, майстер-класи, фільми, мультфільми, подорожі, прогулянки. Все для того, щоб їх відволікти і зробити максимально щасливим їхнє дитинство. Педагоги кажуть, буває, батьки перш ніж відпустити дитину на мультфільм, переглядають його самі. А от в кінотеатр імені Івана Франка відправляють без вагань. Особливо, коли стрічка створена українськими режисерами і має повчальний мотив. Тут є такий, якби, ну, для мене девіз «Підтримуй українського виробника». Тобто це не просто для розважання дітей. Звичайно, їх треба розважати, їх треба відволікати, але їх ще треба вчити, треба розвивати, треба виховувати і виходувати найкращі людські якості. Тобто, як любов до рідної країни, до рідної землі, бажання про неї турбуватися, бажання для неї зробити щось. І мультфільми, які ми тут бачили, і фільми, вони вчать саме цьому. А ще зізнаються, подивитися навіть мультфільм тут цікаво й дорослим. Ну, скільки я була, мені як дорослій людині було дуже цікаво. Є такі мультфільми, що я дітей залишаю, сама десь сижу там в коридорі, щось дивлюся в телефоні, що написано. А тут я сама дивлюся і мені цікаво. Дорослій людині є що подивитися, є на чим замислитися і є потім про що порозмовляти з дітьми. Тобто це такі бесіди. В рамках проекту у Житомирі транслювати планують 16 українських фільмів та мультиків упродовж 2 місяців. За анонсами наступних показів можна слідкувати у соціальних мережах та на сайті кінотеатру. Вхід вільний для усіх охочих. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1. Скелет справжнього динозавра вперше у Житомирі. Псикатозавр або динозавр-папуга отримав свою назву саме через схожість до птаха. Він мав короткі передні лапи і не мав зубів. Замість них – щелепи, що нагадують дзьоб. Це був один із невеликих динозаврів. Вони були харчем для більш великих і хижих динозаврів, але вони були пристосовані до умов життя і також мали можливість виживати. Зокрема, цей динозавр ходив на 2 задніх лапах. Завдяки цьому він міг бігати дуже швидко і таким чином спасатися від ворогів. Цей скелет був знайдений на території Східної Азії. Саме там водилися такі види тварин. На території України в той час було море, тож в наших краях були динозаври, що жили у воді. Вік динозавра приблизно 170-180 мільйонів років. Кістки давно перетворилися на каміння, тому зібрати скелет було украй важко. Цей динозавр знаходиться в Україні близько 15 років. Збиранням цього скелета було досить складно.
Тому багато років розроблялася відповідна технологія для того, щоб його зберегти, тому що матеріал цього скелета – це вже не кістки, це вже камінь, причому камінь вторинно заміщений. Не дивлячись на те, що він твердий, він дуже крихкий, тому будь-яке таке надмірне зусилля викликає руйнацію. Приходилося це враховувати, робота була досить складна, але ми її виконали успішно. Побачити цього динозавра можна у краєзнавчому музеї Житомира. Там він буде виставлений до середини вересня, а потім поїде до Києва. Тож не упустіть цю унікальну можливість. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Наша мета – відвлекти наших діточок від війни. Ми робимо також майстер-класи шоколадної науки, дегустаційні класи. От сьогодні до Дня Незалежності, до такого класного свята, ми вирішили повернутися до розмальовки. Діти розмальовують справжній бельгійський шоколад, розмальовують істивними фарбами на основі какао-масла. Я вважаю, що їм дуже смачно буде. І ми дуже радіємо від того, що дітям класно. Тобі подобається тут? Так. Да. Розкажи, що ти розмальовувала сьогодні? Розмальовувала патріотично і розмальовувала рожевими і фіолетовими. А чому такі кольори обрала? Українські, бо буде український день, а рожеві просто, бо вони світлі, дівчачі. А чому ти такі кольори обрала? Бо це Україна, це мої любимі цвіта. Дуже задоволена в тому плані, що ви використовували англійську любов. Любов. Кохання. Подобалось вам малювання? Так. Головних інгредієнтів. Какао, масло і какао. Наша славна Україна зажурилася. Слідкуєте за боксом? Так, як слідкую. У мене дитина займається боксом. Звісно, Усик виграє. Хто виграє, син? Усик. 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 Виграє тільки Усик. Він прославить нашу країну. Ні, зараз мені не до боксу. А будете дивитися завтрашній бій? Буду. Буду. Україна завжди буде переможна. І ми завжди переможемо. Будемо тримати кулаки. Серйозно. Я так вже переживаю, я вже не можу. Ні, взагалі. А завтрашній бій будете дивитися? Мало ймовірно. Просто не цікавий цей вид спорту. Так, так. Ну, ще один знак, що ми 100% також виграємо і буде перемога за нами, за нашою країною. Так, звісно. Дуже цікаво, я дивився перший бій Усика та Джоршуа. Та, в принципі, впевнений, що Усик виграє, але цікаво подивитися. Першу перемогу, а наступна перемога буде над росіянами. Ні. У мене завтра свадьба, так що спасіба не буде точно. Так, да, слідкую. Я фанат боксу і болію за Усика, за Ломаченка, за наших боксерів. Вони представляють нашу країну, і я желаю побіду. Я думаю, вся Україна буде болеть за нашого героя. Це маленький ще плюс к перемогі. Так, всі болівають за нього, тому вся Україна, наш непереможний дух ще більше підніметься. Я думаю, що багато хто буде болівати за Усика не тільки в Україні, але й в світі. Так, звісно. Мені імпонує, який він боксер, і мені здається, що буде дуже гарний поєдинок, тому що це два висококласних бійця. І в цьому плані це перемога для нашої країни, що у нас є такі бійці, і перемога для всього світу показувати такий рівень. Більше світ побачить, що таке Україна, що Україна перемагає, що Україна сильний народ, що вона незламна і вона йде до своєї цілі. Я ж кажу, як є, опублікували відео Олександра Усика, як він перші дні війни прийшов в лікарню до бійців, які отримали травми, і питав у них, що йому робити. Вони його підтримали і сказали, що їдь і перемагай. Чергував
автівка вже відправилась на передову. Цього разу для бійців славетної 95-ї бригади та допомагатиме хлопцям на сході нашої України. Приводили до ладу машину на СТО житомирського підприємця та благодійник відремонтував її за власний кошт. Тож зі спокійною душею віддає захисникам. Тут були зроблені ходова частина, тормоза, двигун трошки перебраний там по електроніці. Автівок такої моделі в Україні немає, тож запчастини довелось чекати із дружньої Польщі. Таким чином ремонт машини вартував майже 30 тисяч гривень. Однак сам волонтер каже, це одна з найменших частин, на яку заслуговують хлопці. Це одна з невеликих частин, тої, якої ми робимо та допомагаємо. Тобто хлопцям можна сказати, що в цей раз досталась сама менша частина нашої допомоги. Окрім автомобіля, захисникам відправили квадроцикл. У свою чергу хлопці кажуть, не вперше звертаються до волонтера. Та завжди результат однаковий – швидко та якісно. Звернулися до Житомирщита, де першоначально було багато допомоги у формуванні, наприклад, де б ми не стояли, базового табора, елементарних засобів для бита, для побуту. І в подальшому зверталися для ремонту автомобілей. Саме в транспорті на передовій завжди залишається потреба. Адже там машини живуть інколи лише декілька днів, а то й годин. До того ж, не кожна автівка стане в пригоді. Так як у нас батальйон не броньованої техніки, її дуже катастрофічно мало, так що використовуємо джипи, пікапи для того, щоб працювати у урбанізованій місцевості, і, в принципі, воно доволі ефективно. З новим залізним конем хлопці познайомились та залишились задоволені. Кажуть, те, що треба, та вже придумали для неї завдання. Такі позашляховики, вони доволі швидко можуть забрати поранених, загиблих, і так само швидко підвозити боєприпаси, медикаменти і все, що потрібно на полі бою. Така допомога для нашої славетної 95-ки від «Житомирщит» не перша. І, запевняють волонтери, далеко не остання. Підтримуватимуть хлопців стільки, скільки буде необхідно заради великої перемоги. Ну, я думаю, він ще послужить, та наші хлопці вигонять орків, а ми їм допоможемо з цим. Слава Україні, все буде Україна!